Вранці російські війська здійснили масовий обстріл Миколаєва. Армія Російської Федерації випустила по Миколаєву 6 ракет Х-59 та 12 типу С-300. Частину з них збили підрозділи ППО. За попередньою інформацією, поранених немає. Про це під час національного телемарафону розповів начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Також він додав, що через обстріл зруйновані 3 секції непрацюючого залізничного мосту. 2 ракети вибухнули на території котельні Миколаївоблтеплоенерго. Одна з них частково пошкодила будівлю, котел залишився неушкодженим. Про це повідомив міський голова Олександр Сінкевич. Охорона підприємства на територію не пустила. Також внаслідок ранкових обстрілів уражено автотранспортне підприємство. Один мікроавтобус повністю згорів, ще 10 автівок пошкоджені. Прилетело ориентировочно где-то в 5 часов утра, это было слышно на весь Ингульский район. Прилетела ракета С-300, судя по всему, потому что мощная воронка. От этого пострадал фасад автосервиса грузового, это самого. От этого пострадал ворота, окна повылетали все, вон машина Фиат сгорела. Люди не пострадали, пострадало здание. Автомобили пострадали, техника пострадала и кое-что из оборудования. Моей присутствии.